Привіт, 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 привіт. Ну що, вітаємо вас, вітаємо на вечірній руханці. Так, пан Дмитро вже з нами. Да, вже з нами. Ось він тут. Сьогодні його буде дуже гарно видно і дуже красивий краєвид на задньому плані. Ось так. Так що вітаємо вас усіх. Я передаю слово пану Дмитру. І він зараз все буде розказувати і показувати. Щось я за вами вже скучив. Канікули у декого із вас, а скучаю за вами щось я, і за паном Константином, і за вами всіма. Тож що, будемо з вами починати? Готові? Приготувалися? Поїхали. Голову вверх. Вниз. Я бачите, сьогодні навіть знайшов щось біле. Задля того, щоб вечором ви могли мене побачити. Ну, зараз все чудово, по-моєму. Дуже, дуже класно видно взагалі. Просто вниз, вверх. Тільки і не повільно, і не поспішаємо в середньому темпі. Добре. А тепер беремо ту сторону, яку нахиляємося, і ручкою допомагаємо голівці. Тільки просто наклонилися і все. Тепер в моєму випадку в праву сторону і права ручка. Окей. Знову. Окей. Знову. Добре. Тепер ручки за голову і назад. Назад, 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 назад. Настільки можемо, настільки голівку і опускаємо назад. Добре. Тепер ручки рівнесенькі. І дивіться, зворотньою стороною ладоні торкаємося зверху. І торкнулися. І торкнулися. А тепер вниз. Тільки тепер уже ніби хлопаємо. Сьогодні на очі потрапила дуже гарна така, знаєте, ну вона не спортивна, просто якісь такі з фізичного виховання відрізок, і там говориться, що якщо ми будемо весь час продовжувати перебувати в такому положенні, як зараз, а це ось таке положення. Тобто ми, коли дивимося в смартфон, хочемо ми того чи ні, смартфон же у нас ніхто так не дивиться. Давайте з вами зараз спробуємо. І так, беремо, ніби набрали водичку. Ніби набрали водичку. Так. І тепер максимально-максимально до очей. Максимально, так. Заплющили очі. А тепер відсторонили від себе. Добре. І тепер вверх і наклоняємося. От. Ще раз. Заплющили очі. Зробили положення, як ми з вами в смартфоні перебуваємо. Ну, не потрібно там сутулитися спеціально, а отак, як ми за смартфоном, у мене десь ось таке положення. Я уявляю, у мене на фізкультурі тільки один смартфон, не можу інший взяти, але уявляю, що я ось так. Тепер повністю вирівнюю руки і наклоняюся. Добре.
Знову заплющили очі. У смартфоні, в якому положенні. І хтось може отак в смартфоні дивиться інформацію. Не знаю, можливо, є і такі. Так. А тепер ручки витягнули вперед і прогнулися. Головна мета – прогнатися так, щоб це було і по вашому відчуттю максимально, ну і щоб не впасти. Зрозуміло. Так. Добре. Тепер покажіть п'ятюню. Покажіть п'ятюню. Добре. А тепер іншою ручкою беремо і пальці так до себе. До себе. Добре. Тепер іншу. І на ній пальці також. Ок. З'єднали ручки в замочок. Вперед. Роз'єднали. Тепер ручки розвернули одна до одної, з'єднали в замочок. Вивернули. Розвели. Знову ручки такі, дивіться. Хоп. Давайте з вами потренуємося. І так, ручки. Показали ладоні в камеру. Сховали ладоні. Показали. Сховали. Показали. Пане Константин, це не ваш песик? Ні, це не мій. Міна ще тут тихо сидить. Нікому собачка не потрібна? Зараз всі такі, пане Телепортувати, Дмитро. да, песика? Так, звичайно, ану що. Так, добре. Ручки опускаємо. Робимо вдох. Торкаємося ладонями. Видих. Не забуваємо робити вдох. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Видихаємо. Я думаю, ми вже рухаємо. Будемо робити. Ці сподівання. Добре. Тепер дивіться. Ножки з вами трішки вимкнемо ножки. Так. Ручки в замочок з'єднали. І тепер дивіться. Невеличкий крок вперед. І ми робимо з вами два рази такі напівприсід. Один, два. Тепер ліву ножку вперед. Знову. Один, два. Ножку вперед. Один, два. Один, два. Тільки не стрибайте. Ми їх зараз ще навантажимо. Одразу після цієї вправи. Тому що перш ніж робити щось складне, потрібно щось лайтове таке виконати. Щоб вони ж у нас прокинулися. Добре. Тепер наші улюблені з Дашою джампінги. Так. Пам'ятаєте, да? Бум. Тільки повільно робимо. Режим слоумо на наших смартфончиках такі є. Слідкуємо, щоб у нас ручки були гарненькі, ножки також. Одна від одної відходили. А тепер в такому положенні залишимося. Відчуйте зараз свою спинку, що вона рівненька. Якщо не відчуваєте, то ручки трошки назад. Трошки ручки назад. Повільно опускаємося. Опускаємося. Тепер ручки за голову. Піднімаємося. Так. Знову ручки вверх. Опускаємося. Ручки за голову. Піднімаємося.
Окей. Тепер дивіться, ножки у нас так на одна від одної на відстані і залишаються. Беремо праву ручку і допомагаємо лівому ліктю. Робимо таких 5 разів. 3, 4, 5. І трошки зафіксуємося. На п'ятому трішки зафіксуємося в такому положенні. Ось бачите, у нас зараз і ножки напружені, і ручки, ну, взагалі все тіло. Нема такого м'яза, який відпочиває. Добре, давайте в іншу сторону. Беру ліво і допомагаю цією рукою правому ліктю. 3, 4. Затрималися. Затрималися, затрималися. Добре, молодці. Тепер будемо переставляємо до лівої. Хоп, приставили. Тільки ми з вами трішки ускладнимо. У нас будуть джампінги, але без стрибків. Дивіться. Підняли ручки. Опустили ручки. У цій вправі головне не махлювати. Тобто ми з вами зараз дуже багато вправ виконуємо саме для нашої постави. Чому? Тому що навіть не дивлячись те, що у вас канікули, я думаю, гаджетів у вашому житті менше не стало. Так. І бачите, у нас поки працює права ніжка. Давайте, щоб вона нас не образилася, задіємо ліву ножку. Також ручки піднімаються. Пане Константин, скільки у нас там сьогодні в онлайні присутніх? Так, сьогодні у нас семеро, і зараз ще восьма під'єднується. Да, вже восьмеро. Да, так що сьогодні у нас Дякуємо і тим, хто може приєднуватися. підходять більше сьогодні. Да, це дуже Ви чудово. молодці, Це дуже насправді. радує Не насправді, да. дивлячись на те. Молодці. Так, добре. А тепер дивіться, як трансформери з вами повертаємося повільно в праву сторону, але ручка, дивіться, ручки у нас з вами такі, ми їх заморозили і такі повертаємо разом. Тобто, коли я повертаюся в праву сторону, у мене ліва ручка по центру спереду, а права по центру ззаду знаходиться. Так. І тепер в іншу сторону. Так от, і в тексту, в якому знайшов, там говорилося про те, що дуже важливо, щоб ми з вами не стосувалися виконувати комплекс справ, який дозволяє нашому тілу не звикати до того положення, в якому ми завжди з вами знаходимося. Ну і зрозуміло, що чим більше у вас буде активностей, а вони можуть бути самі різні. Тим паче, дивлячись на те, що у нас потихеньку, бачите, осінь уже так. Ну, так би мовити, на своїй серединці. Тобто тут вже не за горами і прохолода, зима. Новий рік, врешті-решт. Уявляєте? Новорічні свята. А більше того, я вам що хочу ще сказати. Через десь 2 місяці у нас з вами, нашому челенджу «Склянка води зранку» виконується рік. Тільки вдумайтесь, 1 рік, 365 днів. Просто вдумайтесь, 365 днів. 365 склянок з водою, Давайте з вами, щоб да. Це краще немало. вдуматися, давайте з вами потримаємо рівновагу. І коли ми ще щось робимо, ну, я думаю, їсти в такому положенні, якщо Маргоша зараз нас дивиться, буде дуже складно і непросто. Але коли ми з вами щось виконуємо і чимось іще зайняті, це як набагато складніше. Да, Марго дивиться, да, і робить вправу дуже хорошо, старається, да.
Так що? Молодчинка Маргош. Я, до речі, ще бачив, у нас там в чаті писали про те, що у когось є якісь. Ну, буває таке, що, наприклад, чогось тяжкого робити не можна. Якщо вам лікарі не дозволяють робити щось тяжке, бо у нас справи різні бувають, ви дивіться за своїм самопочуттям. Якщо це вам виконувати боляче, я говорю це, наприклад, про нашу наступну фау, да? Про смартфончик. У нас є два варіанти. Або ви лінуєтесь, коли вам боляче, або ми дуже багато сидимо. Ця справа нашкодити не, ну, ніяк не може. Не може бути ніяких протипоказань для того, щоб не виконувати ось цю справу. І ви соромитися також не маєте. Тим паче, я вам вже говорив про те, що, Тобто от дивіться. відкрутитися від неї не вдасться, я так розумію. Ні. Від цієї ні. Це можуть бути присідання, це може бути планка, але ось такі вправи, вони потрібні абсолютно всім. У нас жодної людини в світі немає, якій не потрібні фізичні навантаження. У нас фізичні навантаження, ранкові руханки, вечірні руханки, як і види спорту, вони можуть бути різні. Але дуже вам буде гарне запитання, от впродовж нашої руханки. Подумайте, а що об'єднує між собою всі види спорту? От по завершенні заняття скажете, а ми поки з вами міняємо ручку. Через запитання, що між собою об'єднує абсолютно всі види спорту, які ви знаєте. Цікаво буде почути вашу думку. І ось дивіться, те, про що я вам говорив. Я зараз виконую. У мене ліва ручка зверху, і я відчуваю, що лівою мені робити складніше. Але це говорить про те, що ну, от як вони виходять робити, інколи це навіть ось так, тобто ручки не з'єднуються. Але я намагаюся. Це для мене вже такий дзвіночок, що я дуже багато часу проводжу за комп'ютером. Це не говорить про те, що трудно. Тобто, наприклад, у нас бувають уроки, ми ж не можемо вийти на урок і сказати, що пан Дмитро сказав, що ми дуже багато сидимо за смартфонами, тому ми на уроці не будемо. Ні, так це не працює. Просто ці вправи потрібно дуже багато уваги. От принаймні стільки ж, як склянці води зранку. Тобто ви прокидаєтесь, ви вже знаєте автоматично, що потрібно випити водичку для того, щоб наш ранок розпочався правильно. Так, добре, завершили. О, бачите, завершили. Так, ви мене чуєте? Так. Чуємо, да, А ну, чуємо гарно. це просто в мене телефон впав. Ну, маєш він колись падати. Так. Ну да. Тому, Це він бачите. засоромився, що смартфончики шкодять, і оце він так Отак, от відреагував. думаю, Він же ж ну розумний. тепер. Так, добре. Тепер дивіться. Так, смартфончик. Тільки не падає. У нас щось вітер такий подув, і він думає, все, треба також виконувати руханку. Дивіться, що ми з вами зараз зробимо. Дивіться, що ми з вами зараз робимо. Стоїмо рівнесенько. І так, зараз робимо як такий розворот. Оп, дивіться, ножкою. Зрозуміли? Оп, от зараз вперед. Вперед і повернулися. Знову вперед і повернулися. Вперед ножку і повернулися. Тобто права ножка завжди вперед. Завжди вперед, щоб ви не заплуталися, не потрібно її в праву сторону, в ліву сторону, назад. Ні. Де б ви не знаходилися, просто права ножка вперед. І так, права ножка вперед. Розвернулися. Права ножка вперед. Розвернулися. Права ножка вперед. Розвернулися. А ну-ка спробуємо на лівої. Ліва ножка вперед. Розвернулися. Не забувайте розвертатися. Розвернулися. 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 Добре. Тепер у нас є вправа, яка допомагає задіяти наші з вами носочки. Носочки – це та частина тіла, яка інколи любить
Думаю, ага, може, пан Дмитро за нас не згадає. Тож давайте ми за них згадаємо. Намагайтесь зараз схопитися за них. Схопилися, от відчуваємо прямо за пальці ніг. Мені трішки складніше, тому що я в красі. Вам, думаю, простіше. Так. І стоїмо. Ручку вверх. Максимально, настільки можете, піднімаєте вверх. Добре, опускаємо. Інша ножка. Оп. Копив. Ручку піднімаю вверх. Опускаю. А то дуже часто почав на фізкультурі стикатися з тим, що говорить Дмитро Вікторович, а я від фізкультури звільнений, не тому що, наприклад, або хворів, або ще щось. Але коли у вас організм, наприклад, тільки після хвороби, це говорить про те, що ми можемо виконувати ті чи інші справи. Давайте з вами присядемо, щоб було цікавіше розмовляти. От ми зараз присіли, ми ніби з вами розмовляємо, а в цей же час у нас навантажені ніжки. Сіли, нічого не робимо, просто сидимо. Стоїмо. Знову сідаємо. Ми маємо просто з вами зафіксуватися, тому що, можливо, коли я говорю сідаємо, хтось встає. Але коли у нас є там, наприклад, секунд 10, встаємо. То всі встигають посісти. Але в залежності від спинки, ножки-то у нас з вами, ми весь час кудись йдемо. То поїсти, то на уроки, то просто погуляти. Так, і знову сідаємо. Так от, є просто вправи, які ви дивитесь, що ага, якщо я там щойно перехворіла, то, наприклад, в планці не буду стояти 1 хвилину 30 секунд, а простою там, наприклад, 30. Чому? Тому що організм ще відновлюється. Він і так всі зусилля сприйняв задля того, щоб боротися з хворобами. Врешті-решт, ми з вами виконуємо комплекси різних справ задля того, щоб коли захворіти, ну просто нема жодної людини, яка одне разу не разу не хворіла. Але нам потрібно, щоб коли ми захворіли, щоб наш імунітет, а імунітет – це те, що ми з вами робимо. Тобто багато спочатку починаємо рано вправлювати. Тобто сплянка в водичку. Давайте покажемо всі одиничку. А ну-ка, показали одиничку. Окей. Тепер друге, так? Коли ми з вами прокидаємось, ми вже якось говорили про те, що застеляємо постіль. Два. Так. Тепер з'єднали пальці. З'єднали. Окей. Добре. Тепер підняли їх вверх. Підняли їх вверх. Не роз'єднуємо. Не роз'єднуємо. Так і стоїмо. Опускаємо. Тепер знову, бачите, знову падає. Ах, нічого, нічого. Будемо його налаштовувати так, щоб він падав. Будемо його налаштовувати так, щоб він не падав. У вас є час трішки перепочити. От зовсім трішки. Так, бачите. Він сьогодні на вашій стороні щось. Добре. Тепер ручки з'єднаємо ось так. З'єднали ось так замочок. Бачите, да? Дивіться ще раз. Оп. А тепер місцями поміняли. Так, і ще раз. Оп. Тепер знову. І робимо так. Можна дуже швидко. Робимо, а я трішки підніму телефон, щоб він дивився на Дмитра Вікторовича. О, має дивитися. Так, оп.
Міняємо, ну давайте швидко, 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 швидко. І все одно падає. Нічого, нічого. Так, ви поки Це він сьогодні накладайте. розважається. Розважається. Напевно, він буде запис дивитися без мене. Ні, насправді просто щось дуже, дуже вітер розібрався. Тому ви на нього дуже не ображайтеся. Ви на нього не ображайтеся. Так, добре. Завершили. Тепер наступне. Ви єдине скажіть, що повністю мене бачите і ось так, і навіть ось так. Ну, в принципі, да, чуть-чуть там з'їдає руку вверху, але це не Добре. страшно. Це в Добре. цілому видно добре, То да. тоді ми Отак видно, да. тоді ми відійдемо, щоб не з'їдало. Дивіться. І так, знову ручки зараз у нас знаходяться на колінках. Поклали всі ручки на колінках. Тепер підняли вгору. Схрестили їх. Знову. Ножиці вверху. Роз'єднали. З'єднали. Дивимося в камеру. Вверх. В камеру. Вверх. В камеру. Вверху робимо ножиці. А давайте зробимо внизу. Мені в цьому положенні більше всього подобається робити ножиці ось так. Ну, найзручніший спосіб, так би мовити. Але вверх, не забуваємо в камеру, дивимося вверх, в камеру, вверх. І вниз. Добре. Так. Тепер колові оберти. Так? Наші плечі, вони також важливу роль грають. Давайте їх з вами трішки розбудемо. По 10 разів. Тільки робимо такі максимально, стільки, настільки можете зробити їх амплітудними, тобто великими. І назад. Один, два. Окей, і ще раз. І назад. Добре. Тепер піднімаємо одну руку. Піднімаємо одну руку до рівня грудей. Угу. І тепер дивіться. Вверх до серединки. Вверх до серединки. Вверх до серединки. Тільки дуже-дуже добре вверх. Можете навіть погляд. Давайте так, ми піднімаємо вверх. Вверх і вправо. Вверх і вправо дивимося. Ручка вверх, а погляд, що там у нас праворуч. Добре, тепер ліва. Вверх піднімаємо, а погляд в ліву сторону. Окей, так. Ну що ж, от ми з вами потихеньку доходимо до планки. Перш ніж ми будемо її виконувати, ми все ж таки виконаємо і молот Ліни. Тор у нас вже щось відійшов, і справа почала називатися молотом саме Ліни. Тож, бум! Не соромимося, підстрибуємо. Підстрибуємо. Але намагайтесь, щоб приземлитися як пушинки, а не як котики, яких щойно покормили. Взагалі котики, які нагодовані котики, одразу йдуть спати.
Да. Але якщо скачуть, то дуже гучно, Головна мета цієї вправи спинку і зігнути, і розігнути. А ручки і стрибок у цьому нам допомагають. Окей. То що ж, як і домовлялись, пан Константин уже знає, що потрібно робити. Ви Да, вже я вже також готовий. впевнені, знаєте. Так, ну Але для що? тих, хто у нас новенькі, у нас час від часу бувають, не забувайте щось м'якеньке. В планку, яка є стандартною, тобто планку на локтях. Єдине, що нам треба, це дізнатися, скільки сьогодні пан Константин на те нам дасть часу. Так, сьогодні, я думаю, 2 хвилинки ми будемо робити. Ось, бачите, дивіться, 2 хвилинки. Так, Тепер, Марго щось хоче нам сказати. Каже Марго. Маргош, давай, послухай. Добрий вечір. Які 2 хвилини? Та ви що, ні? Марго, ну диви, по-перше, для тебе буде це великим уроком, тому що, серйозно, дивіться, якщо у вас є можливість до руханки не їсти, це не важливо, що. Навіть якщо ви скажете, що, а можна я вип'ю там смачного домашнього соку, перед руханкою не бажано, тобто, щоб вам було зробити зручніше. Ось, це не тому, що Дмитро Вікторович хоче їсти. Але якось в мене зазвичай так виходить, що я тільки на тренування, і хтось смачненьке, якісь смаколики скидає. Вам буде і приємніше те скуштувати, коли ви виконаєте все, що потрібно. От бачите, сьогодні пан Константин такий 2 хвилини. Тепер дивіться, Марго, якщо ти відчуваєш одразу зараз, що ти не зможеш ось так саме сьогодні простояти, ми то знаємо, що ти зможеш простояти, але у нас кожен день буває таке, що прокинувся і сьогодні такий лінивий кот. Тому, якщо ви вже відчуваєте, що вам 2 хвилини буде складно, ви можете стояти на рівнесній крочці. Якщо ж ви хочете. Ну, все Так, так. рівно це важко дуже, прям дуже. Ні, Я ну, тільки ну, ну так одну звичайно. хвилину можу стояти, і все. Марго, тоді на витягнутих ручках. Тоді на витягнутих Тоді ручках. можна 3. Ні. Ми почали. Ми з паном Я Константином жартую. почали з 2 хвилин, але на 3 хвилини, то ми будемо потім стояти на рівних крочках. Але зараз на локтях. Але пам'ятаєте про те, що я говорив? Якщо вам складно, якщо ви відчуваєте, що щось починає боліти, або, наприклад, Марго, в твоєму випадку, ти покушала і відчуваєш, що складно, то не потрібно тоді робити. Але наступного разу просто будете знати, тому що ми на рухинки з вами не можемо робити отакі вправи, там, типу, іть-іть-іть-іть крильцями махати, тому що вони нам нічого не дадуть. І час від часу потрібно робити, як щось легеньке, це важливо, так і складне. От щодо складного, у нас сьогодні це планка 2 хвилини. Я сподіваюся, що вже всі налаштувалися. Пан Константин також сподіваюся, що Да. вже секундомір приготував. Я вже Тож сижу, да. Чекаю, да. розпочинаємо. Починаємо, да. Все, поїхали. Тому що мені також, ну, час від часу, знаєте, ну, по-різному, елементарно буває, що немає настрою. І такі складно навіть там 30 секунд простояти. А буває таке, що гарна погода, відчуваєш енергію. Тим паче, як можна після спілкування з вами не відчувати енергію? Звичайно, звичайно. Ну, якщо в когось Я навіть. не буде виходити, то нічого страшного. Це таке, це. Так, звичайно. Ви маєте розуміти, що навіть якщо у вас вдається простояти 15 секунд в планці, це вже непогано. 30 секунд – це вже от на оцінку 12 балів. Ну, за 2 хвилини я промовчу. Значить, треба буде мені собі попробувати. Я якось так дивлюсь на те, як ви планку робите. Ну, і ви ж розумієте, чим людина доросліша,
тим їй складніше, тому що, наприклад, ваша вага зараз десь, ну, в залежності від того, скільки вам рочків, але, ну, давайте припустимо, 40 кілограмів. Вага Дмитра Вікторовича 80 кілограмів. Так, він дорослий, але йому виходить на 40 кілограмів більше, потрібно зусиль для того, щоб протриматися. Так. Так, ще трошки, зовсім, чуть-чуть, майже, майже, всі майже молодці, майже вже все зробили, скоро, так, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, все. Так, і у нас було з вами Молодці, завдання. Якщо, молодці, по-перше, молодці. ми дякуємо, дякуємо велике. Окремо можете подякувати пане Константину, і дякуємо тепер всім. Ви відчули, як напружилися м'язи. А я нагадаю, було запитання на руканці. Що об'єднує, на вашу думку, на вашу суб'єктивну думку, що об'єднує всі види спорту? Можна, будь ласка, вімкнути мікрофончик. Буде дуже файно вас почути. Да, я Саме ваш думку. давайте по порядку. Спершу Марго, потім Так, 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 так. можете піднімати Ну, ручки, навіть фізично, я я буду побачу його. своїми словами, але я думаю, що об'єднує типа, я не знаю, як пояснити, але типа розтяжка, от там і так далі. Добре, рахується, Марго, дякую тобі. Розтяжка. Далі, хто в нас ручки тримає? Валюша. Я думаю, що вправи тренування. Так, нам дуже потрібна і розтяжка. Неважливо, ви на танці ходите, на футбол, займаєтеся бігом, подобається їздити на велосипеді. Ось, нам все одно потрібна розтяжка, так само, як і вправи, про які сказала Валюша. Так, ще є варіанти. Так, потім, давайте так, потім Софійка, тут двоє хлопчик і дівчинка, як вас звати, кажіть. Нікіта і Софі. Нікіта і Софія, кажіть. Я вважаю, що не важливо, який спорт, важливо, що вони усі нас тренують. Молодчинка. Дякую за таку відповідь. Згоден. Тренування. Так, потім Рада. Зараз, Радочка, давай включу, вкажи. Я думаю, це те, що тренування або рухання. Дякую. Тренування і рухання, тобто активний спосіб життя. Ну, якщо так зрозуміло сказати, так? Да? Так. І тепер Владік. Так, зараз Владік, я тобі включу. Почекай, почекай. Ще. О, давай кажи. Я тоді тебе сильніше почував, а як просто сильніше. Владик, у нас є такий гарний гормон, це гормон щастя. І от він вивалюється саме за допомогою фізичних навантажень. Це також дуже важливо, тому що його не можна отримати навіть від, коли вам просто дадуть грошей. Ну, дадуть грошей і що? Ну, ви такі, ага, зраділи і все. Да. А фізичні навантаження, крім того, що у вас з'являється цей гормон, тим паче, коли знову він з'являється, коли ви виконуєте все правильно і все намагаєтесь зробити, ну, от, знаєте, є, наприклад, 100%. От коли ви намагаєтесь все зробити, ну, хай не на 100%, але на 99%. Так, ще в нас ручки є. Марго хоче, а да. Я хотіла подякувати за задачу, мені дуже сподобалось, бажаю вам мирного неба над головою та гарного вечора, та гарного вам вечірнього настрою, та щоб у вас було все добре, щоб не відключали світло, воду, інтернет та газ. І Маргош. Я дуже сильно вас люблю і обіймаю. Дякую велике.
ви ж знаєте, з Рухалькою у Слава нас це Україні! не героям слава. Ви ж знаєте, що у нас навіть Дякую за коли співбачення. вирус. До побачення. Дякую, Віліті. Що це ви нас вже всі кидаєте? Чекайте, ми ще пана Константинівна не послухали. Мені дуже цікаво, а що пан Константин скаже, що об'єднує види спорту? А то ми послухали тільки вас, а самі нічого не сказали. Так нечесно. Пан Константин, а ну-ка. Всі види спорту? Ваша Ну, суб'єктивна думка. моя думка Так, так, ще, так. я думаю, що бажання вдосконалюватись, бажання до перемоги, мені здається, об'єднує, да? Ось, всі види спорту, да? Ну так, якщо кожен із нас чимось займається, ви ж хочете, ну, завжди, то я не можу вам сказати, що коли я приймаю участь на змаганнях і зі мною біжить, наприклад, там ще 10 чоловік, що я не хочу прибігти першим. Не можу вам того сказати. Зазвичай же, звично, хочу. Але ще дякую. Вважаю, це те, що у нас формується дисципліна. Дисципліна – це саме про те, що, наприклад, якщо на вулиці погана погода, або у нас поганий настрій, але ми знаємо, що нам потрібно зробити ті чи інші правила. І за це я дуже поважаю кожен вид спорту. Тому що такого спорту, де не потрібно приймати будь-яких зусиль, його просто не існує. Всі види спорту важливі. Дякую вам сьогодні за таку і рухливу вікторину, і, бачите, мозковий штурм. Гарного всім вечора. Дякую, дякую, що у вас виходить доєднуватися на наші вечірні заняття, і ми з задоволенням вже будемо з паном Константином чекати на вас. Да. Суботу. Да, я включу всім мікрофончики, давайте подякуємо Дякую за панові заняття, до Дмитру. побачення. Дякую за заняття, дуже класне заняття. Дякую за задання, мені сподобалося. До побачення. Да. Да. Все. Біжимо, дякую. біжимо До їсти. побачення. Тепер Пока-пока. біжимо їсти. На підвечірок. Так.